Конфеты можно покидать на своих местах, можно вставать на этот стол. Олесь Замковский, культурное просторы Витебск ФАМИ. Проект обновления «Свято ветру» фестиваля повітряних змеїв. День добрий, рада вас всіх тут бачити. Видите, тут думаю, як пригожа почати весь проект, да, не просто так вот этими пригожими слайдами. Але, видите, сьогодні ми живемо таким добрым часе, коли все мы скористовуємо некие технології, да, і ми економно спробуємо витягнути з усіх стихій які-небудь можливості, наприклад, там, з ветру, з води, енергію витягнути по максимуму. Я думаю, що культурну енергію так само з ветру витягнути можемо. Я думаю, і цей проект якраз про це, про те, що ми можемо зробити. Вось, насамрэч, гэты проект новое, это добра забытое старое, я лишу, и этот проект уже мел свою историю. 2003-2007 год было проведение в Витебску фестиваля повітряних змеїв «Свято ветру», и организаторами выступали такие ведомые в Витебску люди, как Светлана Бень, Александр Ледзимович, Светлана Высоцкая, Вячеслав Новиков. И у вынику на один из опошних проектов пришло до 300 человек. Вот. Значит, прапанова аднавіць дадзены фестываль і агучыць яго як фестываль актыўнага адпачынку пад адкрытым небам у межах горада. Час правядзення другая палова чэрвеня і першая палова жніўня. Тут робится акцент на то, что это будет активный отпочинок. Не просто мы с вами приедем, сядем, раскладем шашлычки, покладем пивко и будем там дружненько 2-4-5 годин там запиваться, заедаться. Нет. Да. Менавіта это активный отпочинок. И такие варианты такого отпочинка уже есть у Беларуси, как у городе, так и поза городом есть такие мероприемства. Вот эти фотоздымки не иллюструют. Давайте просто вспомним на вот той же самый Минск, когда там были знаменитые бои подушками. Ну, такие, тяжко назвать фестивалем, эти знаменитые там поливания водой, так само, безумовно, там были свои нюансы, некие свои порушения, але я думаю, что, когда это все организовать, то это могло иметь меты. Какие ставим мы меты? Ну, першапачаткова это организовать активный отпочинок для горожан и туристов, которые могут приехать. Потом выявление внутреннего креатива, активности горожан и так само приваблювання туристів, тому що всі зараз імкнуться привабити туристів і можемо на цьому як-небудь заробити. От себе я так само можу додати, що в принципі, коли розкрутити дадену ідею, то у виніку вона може принести якісь прибутки. Формат. Формат, безумовно, фестиваль одноденний. Центральна проява цього фестивалю – це буде конкурс повітряних змеїв. Ці буде це цікаво для людей, ви спитаєтеся, відказую одразу. Вспомните, як у Витебску проведено у нас був масовий запуск китайських ліхтариків. Як це було пригоже, кілька людей просто зібралося. Не, ну я лічу, що це було пригоже, мені вельми сподобалося. Безумовно, там були свої нюанси, і після цього були свої різноманітні нюанси. Але це ж все можна обґрунтувати і передугледити. Це все можна передугледити, в цьому сенсі. У форматі фестивалю так само активні гульні, майстер-класи, музичні театральні виступи, перформанси, шмат іншого, в тим ліку може бути навіть ще одну стихію сюди залучити і зробити фаєр-шоу. Далі. Що вже є для того, як фестиваль провести? Є команда, є жадання, є зацікавлена молодь, ну є, дякую Богу, пляцовку в межі города, це парк Мазурина. Коли вельми попросити нашої влади, то може вони і дозволять. Що треба? Ну от це і треба. В першу чергу це лояльність городських владів, тобто обміркування, обґрунтування, поставлення печаток і врешті-решт проведення фестивалю. Добре надвор'я, один з виходних літа, нові креативні люди з новими підходами, тому що те, що було старое, це добре, але коли ми долучимо до цього ще нові сьогоднішні, вже сучасні ідеї, це безумовно дасть фестивалю активності і
дасть йому можливість розвиватися в будущем. Ну і, безумовно, інформаційна і рекламна підтримка, без якої зараз, як кажуть, і ковбасу продасть. Далі, будь ласка. Ну, запрошуємо усіх долучатися до організації фесту. Ось наші контакти, це контакт Вітебської простори і Вітебського фонду. Дякую. Есть комментарии в зале? Для вас, Андрей? Насчет фонариков? Не, ну, Нет, действительно, просто я хочу сказать, что действительно было большое мероприятие, которое вроде как организовало. Я просто был знаком с этим парнем, который организовывал, правда потом нам сказали, что шарики падали в эти, на машины и так далее. Но на самом деле эта тема действительно интересная. И даже, например, там была реализация шариков, которые организовали, в принципе, реализовать продажу тех же воздушных змеев, когда дети приедут, действительно уникальная возможность, мне кажется. Ну, я просто удзельнічаў у якраз у гэтых фестывалях паветраных змеяў. Вот, там была такая фишка, что большасць гэтых змеяў, да, они были самаробныя. самород. Да, то есть это был конкурс не просто там, як мы прыгожа запусціць, а то бок, як ты яшчэ можаш гэта зрабіць. Як ти пригожа запустиш свого власного зміни. Але есть питання, чому ось гэты фест, який вже відбувався, чому він зараз не проводиться? Ну, яка причина? Ну, просто, напевно, зникли люди, які могли гэту ініціативу підтримати, і, ну, були ще інші нюанси. Калі ласка, питання, представтеся. Нет, не питание. Олесь Волкова, он СМИ, потому что Лукашенко запретил тогда массовое сборище, поэтому оно и ушло. Тут включай закрите питання, просто тут є так само присутні, які присутніші при апошнім Да, проведенні і я фестивалю. присутнічу. Ні, ну, Насамрэч, гэта абсолютно типовая помилка, коли не узгодняється проведення з городськими владами. Тому якби є, ні, ну насамрэч, типова помилка організаторів, коли масові мероприятия не узгодняються. Да, просто не узгадали. Тому якби У виніку, на жаль. пункт лояльності влади вже стоїть. Ведаеце, вось мне падаецца, што вельмі прыгожае мерапрыемства, так, пакуль што неяк так на ўзроўні флешмобу нейкага, аднак можа разгледзець такое пытанне, як аддаць вось па-добраму гэты фестываль гораду Лепелю, які зараз актыўна рухае брэнд свайго цмока, зараз паставіў помнік, і яны за гэты фестываль будуць вельмі удзячныя. І там гэта будзе яшчэ і да месца. Не згодны з городу Лепель. Ну, Нет, не аддалі не Справа в том, что бренд смока рухає компанія Будьма ще з більшою емоцією, чим рухає город Лепель. Я лічу, що просто розумієте, я сам, у мене в Лепелі родичі живуть, вибачайте, Лепель не потягне такий фестиваль, тому що не з'їде сюди стільки людей. Там такі озера. Будь ласка, Андрей. Лично мы готовы поддержать этот проект, в принципе, и как информационно, так и с согласованием властей. У нас есть опыт это решения, поэтому я не вижу никаких проблем. Поэтому мероприятие действительно очень хорошее. Я за, давайте пообщаемся более детально на эту тему. Давайте.